Почему переселенцы открывают собственный бизнес? Из-за дефицита рабочих мест в Украине или ими движет стремление к независимости? О помощи нашим землякам на предпринимательском поприще поговорим с координатором проекта общественной инициативы «Крымсос» Оксаной Левицкой. Оксана, здравствуйте. Доброго дня. Мы посмотрели с вами сюжет, и такие истории сейчас уже, ну, очень часто появляются. Почему так происходит? Почему легче ли открыть бизнес переселенцу, нежели устроиться на работу? Ну, насправді такі історії, вони дуже надихають нас, громадські організації, до роботи далі. І, скажімо так, самозайнятість – це взагалі робота, це одна з основних проблем, які, на жаль, не зникнуть, навіть якщо, не дай Бог, ну, дай Бог, все буде добре, і через декілька, в найближчому часу ситуація вирішиться. І насправді, коли люди переїжджають на нове місце, дуже важко знайти роботу, так? І тому часто переселенці, втрачаючи все, вони починають змінювати кардинально своє життя і починати рухатися далі, створювати нові справи, але свою власну справу. Але, звичайно, в цьому їм потрібна допомога. Це і знання, це, можливо, в якихось випадках матеріальна підтримка, тому що не кожен бізнес можна створити так легко, не маючи власного капіталу. Звичайно, це все залежить від мотивації людей, але я бачу, що є певний відсоток людей-переселенців, котрі, втративши все, вони починають нове життя, і вони можуть стати рушійною силою в Україні і почати розвивати те, що раніше, ну, якісь такі певні сфери, які раніше в Україні не розвивалися. Оксана, ну от поки ми з вами дивилися сюжет, здесь в студії, в колективі прозвучала мисль о том, що потрібно бути героєм переселенцю, щоб от зараз і в це время, при нынешней политической нестабильности, в том числе и война в стране идет, открывать свое дело. Согласны ли вы с этой мыслью? Можливо, але мы знаем особисто дуже багатьох таких героев. И люди, звичайно, що стримують дуже багато різних факторів. Так, це і законодавство, це і фінансове законодавство. З якими проблемами, кстати, вони столкнуться? Ну, скажімо так, залежно від сфери, звичайно, дуже часто це в першу чергу не вистачає знань. Не вистачає знань, тому що насправді для того, щоб створити власний бізнес, потрібно мати знання і в юридичному плані, і в плані маркетингу, і в плані якомусь професійному, технічному, якщо це стосується, ну, сфери, так, бізнесу. Звичайно, що ці знання насправді зараз можна шукати в інтернеті, але все-таки для того, щоб було простіше зрозуміти, як створити бізнес від ідеї до реалізації, для того є дуже багато навчальних програм, які проводять і громадські ініціативи, і волонтери, коли експерти-практики, вони розповідають, якісь дають основи, базу для переселенців. І, скажімо так, в першу чергу вони дають, мабуть, ще впевненість. Тому що коли ти орієнтуєшся, добре знаєш, як потрібно зробити, які треба кроки зробити, то, звичайно, воно збільшує мотивацію. Оксана, скажіть, як от «Крымсос» працює в цьому напрямку? Ми працюємо в цьому напрямку вже з 2014 році. В 2014 ми проводили великий проєкт спільно з УВКБ ООН. Кілька сот переселенців, спочатку це були переселенці з Криму, а потім вже і переселенці зі Сходу, вони мали можливість отримати знання під час навчальних різних тренінгів про те, як дійсно створити. Це були і навчання і в сфері юридичній, і в сфері більш практичній, там, наприклад, маркетингу чи продажів. І після того вони брали участь в грантовому конкурсі. За результатами даного грантового конкурсу 46 переселенців з усієї України отримали гранти на створення, відкриття даного, ну, власного бізнесу. Зараз ми співпрацюємо і бачимо, як розвиваються ці бізнеси, ці власні справи в людей, які брали участь в нашій програмі в 2014 році. І насправді це
Дуже надихає, коли ти бачиш, що в людей виходить, наприклад, Рустем Скибін, якщо знаєте, кримсько-татарський кераміст, він зараз відомий по всьому світу. Звичайно, що він цю справу робив і коли він був в Криму, але зараз він не те, що зупинив, він навпаки, він виходить на інші, скажімо так, рівні. Він же міжнародно відомий кримсько-татарський кераміст, який вболіває за цю справу і, незважаючи на те, що відбувається в Криму, він співпрацює з кримськими, кримсько-татарськими майстрами, які в Криму, і проводить тут багато заходів і в Києві, і, скажімо так, продовжує культуру кримсько-татарську нести в Україні і в світі. Сколько вообще бизнесов сохранилось и развивается из открытых теми людьми, которым вы помогли? Ну, з наших 46 грантерів, всі вони працюють, звичайно, деякий бізнес в ДЕКУ. Це ті гранти, які ми видали у 2014 році. Звичайно, що деякі бізнеси більш успішні, деякі менш успішні. І для цього ми проводимо постійні менторські програми і навчальні програми, для того, щоб не лише дати можливість новим людям створити підприємства, але і допомагати тим переселенцям, з якими ми починали ці програми. Прошлую п'ятницю бізнес-форум для переселенців – це частина цієї програми? Бізнес-форум для переселенців – це частина програми, яку ми почали в 2015 році за сприяння Агентства США з міжнародного розвитку. Ми провели два навчальних табори, в яких взяли участь 60 переселенців. Після того ці 60 людей мали можливість індивідуально займатися з менторами. Це два місяці менторська підтримка тривала. І потім був грантовий конкурс, за результатом якого 5 переможців вийшло, і в січні 2016 року вони вже почали, відкрили власний бізнес. І в цьому році Агентство США з міжнародного розвитку USAID продовжило нам програму, і, власне, півроку ми будемо займатися навчанням і грантовою підтримкою переселенців. Кстати, вот я знаю, что у вас запланирована грантовая программа и на этот год. Коротко, буквально секунд 20, что, о каких суммах идет речь, на что будет даваться? Будет також два бизнес-табори проведено, а потім грантовий конкурс, за результатом якого буде обрано 5 переможців, які отримують грантову підтримку в сумі 50 тисяч гривень. Звичайно, що це буде не в грошовому еквіваленті, а буде закуплено обладнання, яке необхідне для відкриття даного бізнесу. Спасибо вам большое. Дякую. О помощи переселенцам в открытии собственного дела говорили с координатором проекта общественной инициативы «Крымсос» Оксаной Левицкой.